Вакансія у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Конкурс на це місце оголосили уповноважена з прав людини Валерія Лутковська та голова люстраційного комітету Єгор Соболєв. За законом про судоустрій та статус суддів Лутковська має право на одного із 11 кандидатів. Ініціатори відбору суддів упевнені, працевлаштують чесного претендента, який буде служити закону і реабілітує заплямоване ім'я Феміди. Попередні члени цього судового органу відсторонені від обов'язків після того, як набув чинності закон про недовіру суддям. Вища кваліфікаційна комісія добирає кандидатів і позбавляє звання порушників у мантіях.